Позашкільна освіта є потужним, цілеспрямованим та ефективним джерелом розвитку особистості. Вона спрямована на оволодіння дітьми та учнівською молоддю вміннями та навичками творчої діяльності, забезпечує застосування знань на практиці, сприяє забезпеченню потреб особистості у самореалізації, соціалізації, включенню в суспільні відносини. В Уманському міському центрі позашкільної освіти «Територія творчості» розпочався новий навчальний рік. З 15 вересня запрацював в Уманській громаді Уманський міський центр позашкільної освіти «Територія творчості». В зв'язку з тим, що ми працюємо у такий важкий час, у воєнний час, тому нашу роботу ми зробили в змішаному форматі. На базах закладів загальної середньої освіти працюють гурточки, де є укриття. В нашому закладі безпосередньо на вулиці Небесної Сотні, 12, працюють індивідуальні заняття. Це заняття сольного співу, це заняття спортивно-бального танцю, хореографічного гуртка, духового оркестру, старша група авіамодельного гуртка, робототехніки, студія образотворчого мистецтва, дитяча комп'ютерна анімація. Працюють гуртки в Уманській початковій школі номер 1, номер 2, номер 3, в Уманській гімназії номер 5, номер 7, номер 10, номер 11, номер 14, а також в Уманському ліцеї номер 1 та в Уманському ліцеї номер 3. Гуртки були організовані за побажаннями батьків, і розклад був складений відповідно до розкладів дітей, тому що в цьому році в закладах загальної середньої освіти вони запрацювали у підзміни. Тому у нас гуртки є із 8 ранку, з 9, з 10 ранку і на протязі дня, коли у дітей є можливість їх відвідувати. Ну, в основному підбирали гурточки і за бажанням дітей, і знаходили справу до душі, кому який хотілося.